І тут і там показують. Наталі Яковсон у нас в гостях, головний редактор редакції новин, телебачення та суспільно-публіцистичних програм. Вітаємо вас, зі святом вітаємо. Але хочеться сказати, що не тільки з професійним святом сьогодні вас вітаємо, а й з річницею студії телевізійних новин Миколаївщини, нової студії. Дуже дякую, доброго ранку і глядачам, і вам, звичайно, і всій команді нового дня. Я хочу побажати наснаги, нових ідей і радувати глядачів кожного ранку позитивом, тому що новини – це не завжди позитив. Іноді важкувато перейти. Так, інколи, як то кажуть, ведуча новин бажає вам доброго вечора, а потім півгодинки розповідає, чому це не так. На жаль, для Миколаєва це є актуальним, але ми завжди намагаємося вишукувати якісь позитивні ідеї, якісь новини, які будуть радувати наших глядачів. І, скажімо так, після чорного в кінці біла обов'язково. І, звичайно, ми розповідаємо не лише новини, а й про якісь цікаві події, якихось людей цікавих. І завжди раді, коли нам повідомляють наші глядачі, так, подібні теми, і ми завжди відгукуємося. На сьогодні невеличкий інтерактив із глядачами, ми і запрошували вже і на радіо, тепер запрошуємо, друзі, якщо у вас є новини, то обов'язково повідомляйте. Повідомляйте, так. Усе відфільтруємо, все покажемо. Отож, рік пройшов, є невеличке відео того, як відбувалося відкриття, я пропоную згадати і нашим глядачам, в нас то воно в пам'яті живе, а можливо хтось із глядачів забув, дивимося. Почнеться найцікавіше. Приємно усвідомлювати, що саме тут коти десь лазили, тут давали старт новій студії. Не тут, там, в тій студії. Ну, і там лазили, і тут лазили. Де і що зараз почнеться найцікавіше. Так, про найцікавіше. Я думаю, що зараз ми і перейдемо до найцікавішого, оскільки гості, які тоді завітали до студії, відкривали ту студію, написали побажання. Інна вчора піввечора їх діставала, але не читала. Я пропоную це зробити зараз вам по черзі і паралельно з цими привітаннями ще також розповідати про те, що ж все ж таки планується і що за цей рік сталося цікавого, такого пам'ятного. Давайте спочатку перший папірець, на якому щось написано, і подивимося, хто це написав. Я сподіваюся, цензура, так приготуйте літо запікувати. Ні, все просто. Удачі, міра і щастя. З повагою, Єнтін, здається, якщо я вірно прочитала. Ось так. Через рік, бачите, те, що писали, через рік ми прочитали. А може ще через рік прочитаємо ще і згадаємо ще раз, чого нам побажали. Інна, ви обіцяли, Віктор. Давайте. Теж візьму папірець і прочитай, що нам бажали так, того дня. Так, що ж нам бажали? Я побільше візьму. Побільше, але написано найменше. Ой, желаю об'єктивності і хороших новостей. Найголовніше, що там почерк нормальний, не те, що забувають букви. Вдохновення, творчих успіхів і отличних новостей, але теж інкогніто. Ну, ми пам'ятаємо ті, хто були, зараз будемо враховувати за почерком. Ну і останнє для вас уже. Залишаємо. Так, ще одне. Добре. Крайнє, скажімо так. Тому що побажань не буває. О, бачите? Так, здійснення усіх творчих задумів, нових звершень, щоб колектив тільки приємно примножувався, от примножувався і ширився. Дружбу вам, здоров'я і всього найкращого. Щодо того, щоб колектив ширився та примножувався, в нас дійсно за цей рік відбулись великі переміни у складі нашому
телевізійної служби новин Миколаївщини. Угу. І дуже багато молодих колег з'явилося, дуже багато молодої крові, якщо можна так сказати. Ці люди як креативні, молоді, вони, звичайно, ще навчаються десь, але вони вже мають свої якісь там нові ідеї, які ми, звичайно, намагаємося втілювати в життя. І наша служба новин скоро... В нас в ефір вийдуть кілька нових ведучих. Ух ти, так? Так. Зараз ми їх готуємо до ефіру. Декого вже можна було побачити пару тижнів тому, але всі сюрпризи ще попереду. Ось так. Річниця сьогодні, але життя продовжує жити і бити ключем. Ну, це приємно. Ми, звичайно ж, дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до студії нашої. І бажаємо натхнення, щоб сьогодні добре посвяткувати. Усім це нашим колегам особисто бажаємо. Особисто від нового дня бажаємо, щоб були тільки гарні і позитивні новини. Дякую. Хоча ми в ранкових блоках. Дякую. І побільше ваших посмішок. І ще раз нагадуємо, що ми сьогодні спілкувалися і читали побажання, які рік тому написали гості студії, які відкривали оновлену студію телевізійних новин Миколаївщини. А на сьогодні в гостях був Наталія Яковсен, головний редактор редакції новин телебачення та суспільно-публіцистичних програм. Дякуємо вам.